Дивіться у випуску. Чергове слухання у справі жорстоко вбитої уманської студентки Анни Павленко. Наша дитина вже годин місяць на тому світі лежить. Економічний лікнеп. Як заощадити електроенергію на лампочках. Це сучасна лампочка, яка споживає всього-навсього 12 Вт і прирівнюється до 100 Вт. На Катеринопольщині горіло приміщення на території школи. У Каневі відбулись всеукраїнські змагання з пішохідного туризму. У складі команд є четверо дітей, це учасники команди, що стали в минулому році чемпіоном України. Про це не тільки в ЧСН. Добрий вечір. В апеляційному суді області вчора слухали справу Людмили Куцак. Її ім'я фігурує у резонансному злочині, що стався торік у січні в Умані. Тоді було жорстоко вбиту студентку пединституту Анну Павленко. Вбивцею виявився тату-майстер з Одеси Віталій Прокудінов. З місця злочину душогуб прихопив золоті прикраси і дорогий мобільний телефон. Речі разом зі своєю співмешканкою Людмилою Куцак збув у ломбардах Умані й Одеси. Процес над фігурантами цієї кривавої справи триває вже більше року. На черговому слуханні були і журналісти ЧСН. Це рівно годин місяць, як ми похоронили. Я не знаю, як добитися правди, це і можна. Ходити по волі і добиватися, що судіться взагалі. Бути разом, мити відкрові золото, здавати разом, ділитися. І зараз ще прийти всім людям, дивитися в очі і ждати, що вона права. Таких людей не може світ білий носити. Щоб вона отримала те, що вона зробила в місті, способства цьому убійцю. Ця вбита горем жінка – бабуся Ані Павленко. Тримає в руках фото усміхненої онуки у вишитій сорочці. Каже, її дівчинка була доброю і лагідною, і нікому за короткий свій вік зла не зробила. Не розуміє, за що таке заподіяли доньці, та сподівається, що душогубець і його співмешканка понесуть справедливе покарання і батько вбитої дівчини. Планували вбивство, цей Прокудін планував із своєю дівчиною. І вона про це все знала, що він йде туди, ну, як мінімум, і щоб пограбувати, тому що він йшов з дому вже з електрошокером, йшов з дому з ножем. Вона це все знала, ждала його, але так як слідство велося би як, то її просто не притягнули до відповідальності по статті там, організація там, пограбування чи ще як, чи спільниця по вбивстві, її зробили свідком. Людмила Куцак – майже ровесниця Анни Павленко. До початку слухання апеляційної скарги на очі не показується. Ховається за плечима батька і свого адвоката. Але їй таки доводиться пройти крізь стрій родичів і друзів вбитої. Не хоче сидіти 2 роки, так? Дитині сьогодні 22. А нашій дитині сьогодні було б 22. Зараз я покажу, що з дитини зробили. Отаку у мене дитину знайшли у своїй квартирі. Подивися, оце багато йому дали. А вона разом із ним була. Оцього ми таку дитину знайшли, подивися. Ось, дивися, таку ми дитину знайшли. Діючу мислю цю спрямовану, скористувався повноправним, зато й подальше збуто майна, завідомо одержаного злочинним шляхом, а саме золотої таблички та золотого браслету, 535 спробин, загальною вагою 12,3 грамів, які, як було достовірно відомо, були викрадені Прокудіним Віталієм Сергійовичем після спричинення смерті Павленко А.Ю. Головуючою справі Ігор Іваненко зачитує вирок Людмилі Куцак. Уманський міськрайсуд визнав її винною у збуті крадених золотих прикрас небіжчиці та призначив покарання – 2 роки за ґратами. Обвинувачена і її захисники з таким вердиктом Феміди не згодні. Натомість просять відправити справу на повторний розгляд і призначити покарання, не пов'язане із реальним позбавленням волі. Я розумію, що така моя вина. І з одної сторони, я не була там, мене не було там. Я знала тільки одне те, що він ходив робити її татуювання. В принципі, за ці 2 роки, що ми жили разом, то є, від нього ніякої ні агресії, нічого не пред'являлося. Не пред'являлося ніякої агресії. Він мене слухав, я його слухала. Так як він чоловік, ну, так як
я його любила, дійсно любила, ми з ним планували сім'ю, ми з ним планували дітей, навіть чи в ЗАГС подавали заяву, але за обставинами ми з ним не розписалися. У зверненні Людмила Куцак ще раз коротко переповідає події того фатального постноворіччя. Зокрема, колегію суддів цікавлять деталі, а саме, як здавали золото. Він каже, пішли. Я, виходить, за нього йшла як на мотузочку. Каже, заходив в ломбард, каже, ось все, здавай. Я така, в смислі. Він мені дав, виходить, свій паспорт, він стояв по мені і почав давати мені все те, що він взяв. Та саме каже, ломбард, так як оце, коли він здавав, теж клав мій паспорт, клав віж, або давав мені, виходить, руки перед самим віконечком, або перед дверима в ломбард. І заходив за мною тако, каже, здавай. Я ж, ну що я коло нього мала зробити? Я ж так робила, як він казав. Він забирав паспорт, клав, виходить, гроші собі в карман. Я паспорт не могла просто взагалі забрати в нього свій. Лише одну вимогу з апеляційної скарги обвинуваченої погодився задовольнити суд. А саме повторне вивчення деяких підшитих до справи матеріалів. В ході слухання адвокат Людмили Куцак також заявив, що у нього є відео із ломбарду, на якому зафіксовано, що саме вбивця Віталій Прокудін передав крадене золото його підзахисній. Але переглянути його представники Феміди зможуть лише за місяць. Чергове слухання у цій резонансній справі в апеляційному суді відбудеться 5 березня. Я вважаю, що нас повинна сидіти на скам'ї підсудимо, зробити таке горе і ходити по волі. Їй тут не місце. І ще подати в апеляційний суд. Мені на чому не остановимось. Ми будемо їхати куди треба. І на європейський, і на будь-який суд поїдемо. Ну ми не остановимось, щоб ходила така скотина по волі. І наша дитина вже годин місяць на тому світі лежить. Я прошу всіх, хто може, приєднатися до нас. Допоможіть добитися нам справедливості, бо в нас вже не роздають. Станіслав Шемет, Анатолій Бичук, Черкаська служба новин. Вчора о 21-й годині на Катеринопільщині виникла пожежа на території загальноосвітньої школи, повідомляє прес-служба ДСНС у Черкаській області. Охоронець побачив дим, що виходив з-під покрівлі будівлі, одразу викликав рятувальників. Вогнеборцям за годину вдалося загасити пожежу, а також запобігти поширенню вогню на приміщення, де знаходиться трудова майстерня. Вогонь встиг знищити перекриття споруди, будівельні матеріали та інструменти, які зберігались усередині, за попередніми даними, загоряння сталося через необережність під час паління. За останні півтора року в Україні електроенергія для споживачів дорожчала 4 рази. І з 1 березня тарифи для населення вкотре зростуть. Для тих, хто споживає до 100 кВт – на 20 копійок, хто більше – на 39. Аби економити, фахівці радять замінити звичайні лампочки на енергозберігаючі. Усе про так звану лампочку-економку – далі. Черкащанка Тетяна, аби заощадити на електроенергії, придбала кілька економ-лампочок. Втім, як вони освітлюють квартиру, не задоволена. Каже, читати при такому світлі неможливо. Очі швидко втомлюються. Я люблю проводити час з книгою, лежати в ліжку, читати, насолоджуватися таким чином вільним часом. Але ці лампи не дають можливості мені це робити якісно, тому що вони світять дуже і дуже слабко, як на мене. Просто зараз зима і так якісь сутінки, якийсь такий стан депресії, і так світло, яскраво, ясно в нашій квартирі ніколи не буває в зв'язку з цими лампами. В період тотальної економії енергозберігаючі лампи чи не найпопулярніші. Втім, таке джерело світла має чимало недоліків. Вони чутливі до перепадів напруги в мережі, температури і вологості, також не люблять спеку і холод. Перевага цих лампочок в тому, що вони в 5 разів економніші від простих лампочок накалювання. І вони яскравіше світять. Але мінус їх те, що їй потрібно час для розігрівання. Тобто вона не може зразу на 100% світити, їй потрібно секунд 30 для розігріву. І це якби є суттєвим мінусом у тому випадку, якщо вам потрібно зайти в приміщення і зразу вийти. Тобто ресурс роботи цієї лампи падає. Найефективніший з точки зору економії електроенергії тип ламп – світлодіодні. Це сучасна лампочка, яка споживає всього-навсього 12 Вт і прирівнюється до 100 Вт. Тобто, для прикладу, якщо проста лампочка накалювання споживає 100 Вт, вона і видає 100 Вт. Світлодіодна лампочка, вона споживає всього-навсього 12 Вт і видає тих самих 100 Вт. Перевага цієї лампочки в тому, що вона майже взагалі не гріється.
Перевірити якість LED-лампи можна за допомогою камери на звичайному телефоні, ділиться досвідом інженер-електрик Володимир Грекало. Саме такий експеримент допоможе придбати якісну лампочку. Полосочками, так? Да? Угу. Ну, от така от різниця. І зараз ми спробуємо ще одну лампу. Зараз ми спробуємо таку лампу, таку саму, абсолютно той самий виробник і абсолютно така сама лампа. Я не бачу, мигає, чи полоски зникли. Лампочки генерують неоднакове за кольором світло. Деякі дають тепле, жовтувато-червоне, інші поширюють холодні промені. На думку лікарів, краще надавати перевагу жовтим відтінкам. Найбільш комфортним для ока є світло, яке більше до жовтого світла. Голубе світло, при голубому світлі, як ви кажете, це голубе-сіре світло, при цьому збуджуються всі рецептори ока. Без виключення, всі палубочки, голубочки збуджуються. Тому період відновлення ока, після такого засвітлення ока, є набагато довший, ніж коли це, наприклад, жовте світло, при якому працює тільки певний тип. Спеціалісти радять купувати лампочки відомих та перевірених виробників, які гарантують якість. Відтак буде велика ймовірність того, що лампочка вам служитиме довго, а не перегоратиме вже за місяць. Ольга Котляр, Олександр Швець, Черкаська служба новин. У Тіньках на Чигиринщині відремонтували спортивний комплекс, який не працював майже три десятиліття. Улітку місцеві спортсмени вимушені були тренуватись просто неба, а взимку – у непристосованих для занять спортом приміщеннях. Більше про оновлену спортивну залу – Валентина Рабцун. Сільський голова села Тіньки, що на Чигиринщині, Віктор Харченко з гордістю демонструє спортивні нагороди місцевих спортсменів-аматорів. Незважаючи на те, що майже 27 років у Тіньках не було приміщення, де можна було б вдосконалювати спортивну майстерність, місцеві фізкультурники поступово повертають колишню славу. Окрім успіхів у районних і обласних змаганнях, тінчани започаткували і власні турніри з міні-футболу, змагання на приз учасника АТО Олександра Смоляра. З 1990 року місцевий спорткомплекс не функціонував. За цей час він фактично перетворився на руїну. І лише за останні півроку вдалося змінити ситуацію. Зроблений капітальний ремонт приміщень, встановлено новий котел. Незабаром спортивну залу заповнять юні любителі спорту. Та й для старших спортсменів знайдуться можливості для тренувань. Наша мрія збулася. Діти тепер будуть ходити у зал, займатися спортом. І вернуть вони ті передові традиції, які були раніше в селі. Тіньки були завжди перше місце по футболу, по баскетболу і по волейболу. Серед сіл району, в основному. Буде в нас тут і тренажерний зал, буде в нас аеробіка, дівчата просяться вже за 30. Думаю, у нас буде все гаразд. Депутат обласної ради від Чигиринщини Сергій Гура про проблему Тіньківського комплексу знав давно і мріяв про відбудову цього закладу. У минулому році йому вдалося переконати колег-депутатів спрямувати значну суму коштів на відбудову комплексу. І справа зрушила з місця. До проєкту долучилась і районна влада. І сільська, звісно, не залишилась осторонь. Завдяки спільним зусиллям є результат. Проблеми спорту мені приємно їх вирішувати. Чому село Тіньки? Тому що це одне з найбільших сіл Чигиринського району. Ми цим спортзалом опікувалися давно, а зараз була можливість спрямувати бюджетні кошти на ремонт цього спортзалу. І те, що ми зробили, ви вже самі бачите, це один з кращих залів в Чигиринському районі. Але на цьому роботу ми не зупиняємо, тому що ще дуже багато проблем, які треба буде вирішити в цьому році. Я думаю, що за підтримки депутатського корпусу, за порозуміння адміністрації, ми все-таки в цьому році цей спортивний зал завершений. Не приховує радощів вчитель фізичного виховання місцевої школи Федір Попович. 164 учні протягом тривалого осінньо-зимового періоду донедавна на уроках фізвиховання вивчали особливості гри у шахи та шашки. Відтепер все зміниться. 26 років ми ждали цієї події. І нарешті мрії збулися. Педколектив і учні школи щиро дякують спонсорам, будівельникам, які зробили таке чудо для нашої школи.
А в селі вже мають нові плани, з якими і ознайомили депутатів обласної ради. Потребує капітального ремонту дитячий садок «Сонечко». Тож, якщо разом взятися за цю проблему, її обов'язково вдасться вирішити. На прикладі відбудови спортивної зали тінчани в цьому переконались. Валентина Рабцун, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. В Каневі відбулись всеукраїнські змагання з пішохідного туризму. Свої уміння з цього виду спорту демонстрували 30 команд з Черкащини, Києва і Кропивницького, як юні спортсмени долали екстремальні дистанції з елементами гірського туризму, бачили й мої колеги. Для декого пішохідний туризм – розваги, але для цих юнаків та дівчат – стиль життя. Марія у цьому спорті 2 роки, попри те, що його класифікують як складний. Дівчина любить подорожувати, а тому навики пішохідного туризму їй неабияк потрібні. Ні, не важко. Треба просто слідкувати, чи перестрахуватися, чи ти вчепився там, чи в іншій там точці. Треба просто слідкувати. З Умані на змагання приїхала команда Максима. Вони неодноразові чемпіони області. Хлопець вже має 2-й дорослий розряд. Багато команд, багато інтересних дистанцій. Дистанції інтересні, вони хорошо зробили. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 20 команд. Змагались в особистому та командному заліку. Учасники повинні пройти полосу перешкод. По класності, якщо в 2-му класі більш спрощена система, то у зв'язках вже використовуються більш деякі етапи з елементами рятувальних робіт. За звання кращих, окрім місцевих команд, боролися команди із Кропивницького та Києва. Крім того, юні спортсмени-туристи мають усі шанси потрапити на всеукраїнський етап змагань. Серед учасників команд, які тут беруть участь, більше десятка – це учасники минулорічного чемпіонату України з пішохідного туризму серед юнаків. Більш того, в складі команд є 4 дітей – це учасники команди, що стали в минулому році чемпіоном України. Наступного року змагання з цього виду спорту проведуть у липні в місті Світловодській Кіровоградської області. Юлія Норовкова, Станіслав Юрченко, Черкаська служба новин. Черкащани поринули в атмосферу танго. Містяни насолоджувались світовою та українською музикою, вчились танцювати. На вечорі забутого українського танго була і наша Яна Лимаренко. Андалузьке та локріонське та аргентинське. Черкасці відкрили для себе чарівну атмосферу танго. В суспільстві назрів уже попит на культурний продукт, на підняття пласту української культури, але в цікавому його сенсі, щоб це не було просто те, що ми вже знаємо з дитинства, а якісь цікаві дослідження свого ж, скажімо так, народного здобутку. Коли душа співає і хоче танцювати, то просто можна обійняти кохану людину і, обійнявшись, трішечки покружляти. Зазвучали на вечорі особливі композиції. Це українське танго 20-го століття. Адже мало кому відомо, що українські композитори та музиканти створили багато різножанрових творів, серед яких і танго. Знайшли архівні записи, вплоть до того, що не було слышно слов, ні нот. Ми це все встановили і в тому-то й діло дали якби вторую життя вот тим произведенням, які писали вот композиторы Львова, Западной Украины вот в начале 20-х годов, когда это стало популярным, потому что мы знаем аргентинское танго вот в начале именно 20 века, благодаря парижским хореографам, все-таки стало широко популярным во всем мире. Відвідувачі у захваті не лише від музичних композицій, а від атмосфери концерту. Заходиш до зали і потрапляєш у рай, кажуть вони. Черкасцям запропонували бути не тільки глядачами, а й учасниками дійства. Їх запросили до танцю, який втілив у собі унікальне поєднання фольклору, традицій, почуттів і переживань багатьох народів. Якщо є бажання, треба танцювати, обов'язково. Це завжди чудовий настрій, це дуже цікава компанія, це незвичайні люди, які збираються. Так, це такий особливий привід чудово провести свій час. Дар'я Шевченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. Ми розповіли все, що запланувала. Я передаю естафету Олені Нечитайло. У неї інформація для шанувальників спорту. Вам гарного вечора. До зустрічі.
та цікаву спортивну інформацію пропонуємо до вашої уваги. Добрий вечір! Розпочнемо з новин баскетболу. У черкаських мав ще одне підсилення. Слідом за Ігорем Бояркіним команду поповнив колишній гравець Кривбаса Дмитро Тихонов. 24-річний баскетболіст може закрити одразу дві позиції – центрового та важкого форварда. Цього сезону Тихонов був одним із лідером криворіжців. За 24 хвилини на майданчику він у середньому здобував 10 очок та робив 5 підбирань. У своїй кар'єрі Тихонов виступав за збірні України U18 та U20. А в минулому сезоні у складі Кривбаса Дмитро виграв бронзові нагороди Суперліги та був фіналістом Кубка України. У черкасах баскетболіст перебуває на перегляді. У черкасах змагались легкоатлети. Це перші старти у новому році в обласному центрі. Чемпіонат Черкаської області у приміщенні зібрав у спорткомплексі «Манеж» 176 спортсменів з низки районів. Атлети змагались у різних дистанціях. Про те, хто переміг та потрапив до збірної області, у нашому матеріалі. Різні дистанції та путівка на чемпіонат України. Атлети з усієї Черкащини змагались за звання кращого в обласному центрі. Цьогоріч найбільше представництво із Черкас, але слідом за ними йдуть спортсмени із Звіногородки, Корсунь-Шевченківського, а також представники із сусідньої області Кропивницького. Легкоатлети виборювали призи у бігові на 60, 200, 800 та 3000 метрів та бігові з бар'єрами, а також стрибки у висоту і довжину та штовхання ядра. На доріжки виходили юнаки, юніори та дорослі. Відкритий чемпіонат Черкаської області з легкої атлетики – це ті змагання, які дають змогу нашим спортсменам стати на щабель вище через те, що від змагання до змагання вони підвищують твій спортивний рівень. І на цих змаганнях буде формуватися збірна команда області на чемпіонат України серед юніорів і на дорослий чемпіонат України. Світлана Марасенко – майстер спорту України зі штовхання ядра. Таким званням може похвалитись, адже у спорт прийшла в 18-річному віці і вже встигла досягнути бажаного результату. На цих стартах планує виконати усе по максимуму. Ну, хотіли, звичайно, наштовхати 16 метрів, ну, може навіть більше, тому що нормативи на чемпіонат Європи в приміщенні – 16-30. Десь такий результат, якби 16-16-30 в цій області якби наштовхати. Ну, завжди якісь є хвилювання. Це чемпіонат області, це чемпіонат України. Завжди ти повинен показати свій результат і завжди трохи хвилюєшся. Андрій ретельно готувався до цих змагань, адже на кону стоїть путівка на чемпіонат України. На чемпіонаті він біг 800 метрів. Каже, було важко, але він переборов цей бар'єр і вдало виступив. Біг я сьогодні 800 метрів, виграв. Бігалося середньо, важка доріжка, багато віражів. Але результатами задоволений, сильні суперники, бігло чудово. За результатами змагань кращі спортсмени потраплять до збірної Черкаської області з легкої атлетики і матимуть шанси представляти на чемпіонаті України 17-19 лютого у Сумах. Олена Нечтело, Томас Горозія, ЧСН Спорт. Третя перемога у товариських матчах. Черкаський Дніпро у Києві переграв Оболонь Бровар. Ця гра стала заключною у першому тренувальному таборі дніпрян. Зустріч суперників першої ліги видалась напруженою. Доля поєдинку визначалась у другому таймі. Спочатку черкасець Ярослав Ямполь відкрив рахунок на 53-й хвилині. Однак до кінця зустрічі кияни відігрались, але останнє слово за Дніпром. На 88-й хвилині Олексій Савченко забив м'яч зі штрафного і в підсумку подарував команді перемогу. А через день по тому черкаський Дніпро вирушив до Туреччини, де відбудеться другий тренувальний табір команди. На цьому будемо завершувати, а вже завтра очікуйте ще більше новин спорту. Дякую, що з нами. До зустрічі у цій студії.
За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря у Черкасах та по області вночі мінус 12, мінус 17 градусів. Вдень 9-14 з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями. Вночі сніг, місцями сильний. Вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишається високою.